Оперативна інформація станом на 18.00 27 березня. Триває 397-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 7 авіаційних та 10 ракетних ударів. Здійснив більше як 15 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Для ракетних ударів продовжує широко застосовувати зенітні керовані ракети С-300. Ймовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої тривають за Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку. Завдяки професійним і злагодженим діям протягом доби підрозділами Сил оборони України було відбито 41 атаку противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліцькому, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Протягом доби ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів Блешня Чернігівської області, Товстодубово, Голинівське, Стукалівка, Волфине і Майське на Сумщині, а також Тимофіївка, Красне, Устинівка і Чорне на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Синьківка та Білогорівка. Здійснив артилерійські обстріли поблизу Кам'янки, Колодязнього, Красного, Першого, Дворічного, Западного, Куп'янська, Харківської області, Стельмахівки, Невського, Білогорівки, Луганської області, а також Терні, Спірного та Виїмки Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут, яке утримують наші захисники, а також в районі Іванівського Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів Григорів, Кам'янківка, Оріхово-Василівка, Новомаркова, Бахмут, Курдюмівка, Озарянівка, Дружба та Майорськ. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в напрямку Новокалинового, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Первомайського, Невельського та Мар'їнки Донецької області. Успіху не мав. Застосовував аерозольні сльозогінні гранати нелетальної дії в районах населених пунктів Новокалинове, Ласточкине, Первомайське та Мар'їнка. Здійснив обстріли понад 10 населених пунктів. Серед них Красногорівка, Степове, Авдіївка, Тоненьке, Первомайське, Невельське, Мар'їнка та Новомихайлівка на Донеччині. На Шахтарському напрямку вогневого впливу зазнали Вугледар, Причастівка, Велика Новосілка та Времівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Обстріляв Вільне Поле, Новосілку, Новопіль Донецької області, Полтавку, Малинівку, Гуляйполі, Залізничі, Білогір'я, Новоданилівку Запорізької області, Антонівку та місто Херсон. Крім того, завдав авіаційного удару по цивільній інфраструктурі Береслава. Авіація Сил оборони за добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також один по зенітно-ракетному комплексу. Протягом доби наші воїни збили ворожий БПЛА типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління та район зосередження живої сили противника. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!